Гірський масив у Карпатах Свидовець вдалося захистити від мегакурорту. 9 жовтня Верховний суд у складі Касаційного адміністративного суду скасував рішення Тячівської та Рахівської районної державної адміністрації щодо затвердження детального плану території курорту Свидовець. На судове засідання приїхали треті особи, які раніше ігнорували засідання. Вони ще раз наголосили, що розвиток рекреації – це пріоритетний напрямок розвитку їхніх високогірних громад. Нагадаємо, унікальні системи разом з його мешканцями опинилися під загрозою знищення. Товариство, яке будувало Буковель, вирішило зробити ще один гірськолижний курорт у Диких Карпатах – Свидовець. Площа, на якій хочуть будувати, сягає понад 1400 гектарів. Мова про товариство Скорзонера. Одним із кінцевих бенефіціарів є олігарх Ігор Коломойський, якого підозрюють у шахрайстві. Незабаром має з'явитися повне рішення суду, яке має містити позицію Верховного суду щодо застосування статті 12 закону про регулювання містобудівної діяльності. Більш детально про екозагрозу знищення гірського масиву Свидовець дивіться у сюжеті в описі під цим відео.